Громадська організація «Ковчега Тимофійка», до вашої честі, я хотів би, щоб ми на початку нашого сьогоднішнього засідання розглянули таке рішення з приводу клопотання цього процесу, які були заявлені та знаходяться матеріали справи. Зокрема, 26 вересня судовому засіданні я заявляв клопотання в усній формі, я на пропозицію суду підготував і через канцелярію надав до суду. Тому, яке саме? Я просив суду до матеріалів справи копію моїх адвокатських записів від 14 вересня 2017 року. Написано на ім'я. Беріть плакати. Ми збираємося. Поліція. Що поліція? Надісланих на ім'я відповідальності суда в адміністрації президента України. Так, Кабінету міністрів, що я просив суду вивести судове засідання задачі пояснення представника Державного управління охорони навколишнього природного середовища в місті Києві, Міністерства екології та природних ресурсів України, яке розташоване за адресою 0335 міста Києва, вулиця Митрополита Лисицького, 35. Яка знаходиться за адресою міста Києва, вулиця В чому клопотанні? І в клопотанні від 25 жовтня я ставлю питання тільки про долучення певних документів на виклик цих осіб, про яких я сказав. З приводу клопотання відповідача Сватового щодо списування заходів забезпечення фонду. З приводу цього заперечення, яке в цьому запереченні є перед клопотання, я хотів би, щоб суд прийняв рішення. Щодо даного клопотання, що ви забезпечені вирішується після того, як ми будемо вирішувати. Якщо я правильно зрозумів суд, документи, про які я просив долучити до матеріалів, вони доручені, а з приводу осіб, про яких і особи, про які я прошу виконати задачі пояснення. Ваша честь, я прошу розглянути клопотання, долучити мене у справу в якості третьої особи.
Я подаю. Получається якась юридична колізія. З однієї сторони ніхто чудове рішення не приймає, що я не маю права приймати участь, а бути якимось поговорив і пішов, то мені теж не подобається. У мене це клопотання на всіх випадках, я підготував письмовій формі, оскільки теоретично перечував, що таке може бути, тому я заявляю його в письмовій формі і попрошу суд долучити до матеріалів справи та прийняти відповідне рішення. Заява про залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. На підставі відповідної угоди номер 3 від 29 серпня 2016 року, вкладеним мною, адвокатом Захарченком, департамент організації працювати на збір особи голови управління Зупінського, я надаю правову допомогу вказаній організації, здійснюю захист її прав та представляю інтереси, в тому числі в господарському суді міста Києва. Це номер 3, якщо справа 136-138. Громадська організація «Кручувати на стін» є юридичною особою, яка відповідно до пункту статуту створена з метою захисту спільних інтересів, в тому числі екологічних її членів, мешканців Голосіївського району міста Києва. Документи на підтвердження реєстрації громадської організації та її статут місяця матеріали даних справ в собі першому наркоші справи 5764. Відповідно до вимог статті 25 Господарського процесуального кодексу України, деякі особи, які не заявляються самостійних вимог на предмет спору, можуть вийти в справу на стороні подавача або відповідача до прийняття рішення господарським судом, якщо рішення господарського спору може вплинути на їх права та обов'язки щодо однієї сторін. Їх може бути залучено до участі у справі також за клопотанням сторін прокурора. Розгляд та прийняття рішення щодо позовних вимог НПП «Голосіївський», які на виконання постанови Вищого господарського суду України від 26.07.2017 року є предметом нового розгляду в господарському суді міста Києва. Вплинуть на права та обов'язки громадської організації «Кручувати на стін», оскільки передача спільної земельної ділянки в оренду здійснена з порушенням вимог земельного та природоохоронного законодавства, значно зменшує площу природно-заповідного фонду району, а відповідно порушує інтереси мешканців, серед яких є і члени даної громадської організації та їх конституційні права. Про права та обов'язки цієї організації йдеться у приписах статті 13, 36, 55 Конституції України, статті 1 Закону України про громадські об'єднання, статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статтях 4 і 4 20 Закону України про природно-заповідний фонд України, статтях 9, 116, 123, 124 Земельного кодексу України, що є достатнім юридичним обґрунтуванням для прийняття рішення про задоволення цієї заяви та залучення його в якості третьої особи. Так чи інакше, додатковим юридичним обґрунтуванням для задоволення заяви про залучення його в якості третьої особи є і відповідні міжнародні документи, якими є, зокрема, рекомендації Комітету міністрів Ради Європи країн членів СМРЕ, К 2007, номер 14, 10.10.2007 року, Європейська хартія місцевого самоврядування липень 97 року, рекомендації Комітету міністрів Ради Європи про місцеві громадські служби і права користувачів їхніх послуг. Тому, враховуючи викладені обставини та те, що територія НПП Голосіївська, до складу якої входить і спільна земельна ділянка, є об'єктом загальнонаціонального надбання, метою створення діяльності заявника є здійснення, в тому числі, благодійної діяльності, яка полягає в сприянні розвитку природоохоронної справи, рішення у справі як позитивне, так і негативне, вплине на інтереси права та свободи заявника, для повного всебічного та об'єктивного розгляду справи з метою з'ясування всіх обставин, включно статтею 27 Господарського процесуального кодексу України, прошу
залучити до участі вправ, як це такі особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача 2, громадську організацію працювати в нас всі. Представник заявника Захарченко, підпис і сьогоднішня дата. Учасника судового процесу, саме позивача, однак він не давав оцінку щодо його статусу якоїсь третьої особи. Тому просимо кого питання задовольнити. Після списання Київського міського заперечуємо, встановлено на те, що вищим господарським судом було встановлено відсутність обставин, які підтверджували наявність порушення правил особи. Тобто в даному випадку взяли то питання про можливість порушення якісь правил, але не значно, які саме права тому порушення, що можна. Вважає подане клопотання обґрунтованим, мотивованим, і тому просить його задовольнити, оскільки вказана громадська організація діє на відповідній території і дійсно в даному випадку порушено права її членів фізичних осіб. Тому ми просимо задовольнити вказане клопотання. Ваша честь, міжнародна благодійна організація «Екологія права людина» також підтримує це клопотання і керуючись 44 статтею Конституції України, а також тим, що згідно з законом України про природно-заповідний фонд, об'єкти природно-заповідного фонду, в даному випадку Національний парк Голосіївський є об'єктом загальнонаціонального надбання, вважаємо переконані в тому, що будь-яка громадська організація має сферою своїх інтересів захист природно-заповідного фонду, оскільки це є захист добробуту кожних будь-яких громадян, і відповідно будь-яка громадська організація, яка захищає права громадян конституційні, має право бути стороною в процесах дотичних до природно-заповідного фонду. І його ж Сокаро зачищають. Поліція, відреагуйте на ці витинки. Клопотання від представника Нацпарку Голосіївський. Ми подавали вже декілька клопотань. Власне, це і клопотання, і заява в одному документі, скажімо так. Хочемо донести свою позицію і в зв'язку з цим деякі прохання до суду. Позиція пов'язана з тим, що відбувається навколо даної розгляду даної судової справи. Як ми всі бачимо, учасники процесу і суд, і інші особи до розгляду даної справи залучаються люди, на нашу думку, штучно залучаються особи, які не мають ніякого відношення до розгляду даної справи. Я не хочу надавати оцінку тому, чим керуються вказані особи, чиї інтереси вони представляють. Я думаю, суд самостійно робить свої висновки. Однак я хочу звернути увагу і донести саме свою позицію, позицію Нацпарку, з приводу характеру спору, який розглядається в рамках даного судового процесу. Цей спір деякі особи хочуть донести таким чином, називаючи його як конфлікт між учасниками паливно-енергетичного ринку. Ну, неважко встановити, якби, да, які цілі переслідують такі особи з такими лозунгами. Знову ж таки, оцінку буде надавати цьому суду. Я хочу сказати одне.
підтримуючи позицію безпосередньо на спарку як позивача і інших осіб, які підтримують, як ми розуміємо, нашу позицію в цій справі. Єдиною метою подання позову і винесення, ми сподіваємося, законного рішення, це буде недопущення відведення земельної ділянки, особливо цінної земельної ділянки, на користь будь-яких третіх осіб, які мають намір здійснювати на ній комерційну діяльність. Ні від якого, без якихось винятків, будь-якому учаснику або паливного енергетичного ринку, або будь-якому іншому суб'єкті, суб'єкту вказана земельна ділянка не підлягає відведенню. Крапка. Тому ми просимо вас тут зупинити будь-які спекуляції на цю тему, ну, принаймні тими заходами, які суду доступні. Просимо видаляти з залу судового засідання будь-яких осіб, які заважають учасникам судового розгляду, які кидають будь-які репліки, не пов'язані, як ми вважаємо, з розглядом даної справи, ну, тобто реагувати належним чином і не допускати безладу. Саме у зв'язку з цим, саме НПП Голосіївський звернулися до управління національної головного управління національної поліції з вимогою забезпечити витримання порядку під час розгляду даної справи. Прошу суд реагувати на ті події, які будуть відбуватися, неналежні події, і видаляти зали судового засідання осіб, які заважають розгляду даної справи, які не є причасними безпосередньо до судді спору. Сокара аплодує, да? Гроші Сокара аплодують. Будь ласка, пожалуйста. Це на підтвердження. Видаляти я не можу, у мене немає таких повноважень. Я можу штрафувати за якісь дії, які можуть бути раційним складом, як непогано до так. З клопотаннями все? Все зрозуміло. Ваші ще представники департаменту земельних ресурсів просимо долучити до матеріалів справи. Розпорядження Київської міської державної адміністрації від 2006 року було сьогодні лише отримано державного архіву міста Києва. Я вбачаюсь, оригінал ми просили, також для огляду. Це державний архів міста Києва. В даному випадку вони можуть тільки надати завірену копію, а вилучення тільки разі що в межах кримінального провадження. Але ми зупинилися 26 вересня на тому, що суд надав право мені задавати запитання представнику обласної ради. Ви мені надали запитання. Ми вже розібралися. Ви вам в позові відмовлено, будь ласка, сідайте, не витрачайте час. Я тоді не розумію дії суду. Чому ми саме з цієї причини, що було багато запитань, суд відклав на інший день? Ми відклали в зв'язку з клопотанням про витримання доказів, які були витримані. Якщо ми послухаємо аудіозапис, то ви побачите, ви почуєте ваш чин. Що я сказав, що в мене є близько 30 запитань, ви кажете, добре, ми на нас рухнемо. Так, більше 50 ви сказали, але ми послухали і сьогодні слухати не будемо. Тих причин, з яких я вам... То я позбавлений можливості задавати такі запитання. Звичайно, ви не позивачі. Я скажу, не сторона до слова. Отже, Національний природний парк Голосіївський як державна установа наділена відповідними повноваженнями, що регулюються і визначені її положення, звернулася в установленому законом порядку до суду з вимогою про визнання недійсним договору оренди земельної ділянки і в обґрунтування чого в нас є ряд доводів. По-перше, як ми зазначаємо, вказана земельна ділянка, спільна земельна ділянка в рамках урочища Бичок не підлягає відведенню під забудову, зокрема, на користь третіх осіб з огляду на те, що вказана земельна ділянка має відповідний статус. Це земельна
мене ділянка природо-заповідного фонду. Вона має відповідне цільове призначення. Підтвердження цього є ряд документів, які наявні в матеріалах судової справи. Зокрема, ми подавали додаткові письмові пояснення. До вказаних останні письмові пояснення були подані 25 жовтня 2017 року. І із вказаних письмових пояснень подаються додаткові доводи на підтвердження того, що ще на момент початку, скажімо, процедури відведення земельної ділянки на користь товариства АВС та БУД, вказана земельна ділянка належала до особливо цінних земель. Підтвердженням цьому є, наприклад, лист за підписом Київського міського голови, який був направлений на адресу Верховної Ради України, зазначеного листа. Київський міський голова буквально зазначає, що спільна земельна ділянка у відповідності до відповідного рішення Київської міської ради, яка наразі перебуває в оренді товариства з обмеженою відповідальністю АВС та БУД, належить до земель природоохоронного фонду і в подальшому увійшла до території, до проєктних меж території нацпарку Голосіївський. Вказаними доказами і рядом інших доказів, посиланням на матеріали проєкту створення МПП Голосіївський, які сьогодні були, копія яких була надана до матеріалів судової справи, підтверджується те, що ще до моменту створення згідно відповідного указу президента нацпарку Голосіївський, спільна земельна ділянка в рамках масиву урочища Бичук належала до земель природо-заповідного фонду, що унеможливлює її передачу в оренду будь-якій третій особи під будівництво без дотримання відповідної процедури. Що являє собою ця процедура? Вона передбачена положеннями статей 149-150 Земельного кодексу України і передбачає, що для того, щоб передати вказану земельну ділянку у користування або власність, в даному випадку користування третій особі, має бути, з огляду на статус вказаної земельної ділянки, на її цільове призначення, має бути відповідна винесена відповідна постанова Кабінету міністрів, а також ряд погоджень відповідних органів, в даному випадку органів природоохорони, які здійснюють свої функції щодо захисту природи, а також лісового господарства. Однак вказана процедура дотримана не була. В матеріалах судової справи наявний весь пакет документів, який буквально розкриває схему, яка відбулася щодо відведення вказаної земельної ділянки. Відбувся конкурс, в результаті якого товариство АВС та БУД було визнано переможцем якогось проєкту. Звичайно, як ми розуміємо, виділити земельну ділянку в установленому законом порядку неможливо було, тому що неможливо було винесення рішення Київської міської ради щодо відведення вказаної земельної ділянки. Неможливо було розроблення його проєкту землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки, тому що в такому випадку мова йшла про погодження цього проєкту рядом органів, які мають відповідні повноваження щодо погодження такого проєкту. Необхідно тоді також змінювати цільове призначення спільної земельної ділянки, тому що ще київський заступник Київського міського голови в 2007 році, надавши згоду на розроблення якоїсь землеустрійної документації товариства АВС та БУД, сказав, що вказана земельна ділянка належить до території природо-заповідного фонду, тому необхідно вирішити питання якимось чином, яке дозволило цю земельну ділянку вивести з категорії особливо цінних земель і передати її власним забудовам. Однак цього всього зробити неможливо було. Таке рішення навіть Київська міська рада в складі, який діє в 2007 році, винести не могла. Тому було зініційовано, на нашу думку, винесення рішення Шевченківського суду, який на хвилинку постановив визнати укладеним договір, якого не було, договір щодо оренди, визнання укладеним оренди земельної ділянки комунальної власності. Київська міська рада на тому етапі не вважала за потрібним поскаржити таке рішення, незаконне рішення Шевченківського суду. З огляду на те, що договір був укладений. Потім в подальшому, коли прокуратура почала оскаржувати вказане незаконне рішення Шевченківського суду, на підставі якого було укладено договір оренди, Київська міська рада виносить нове рішення,
Це рішення, я казала, воно наразі оскаржується в рамках іншої господарської справи, яка слухається господарським судом міста Києва. Це рішення звучало таким чином, щодо внесення змін в існуючий вже договір оренди, укладений на підставі скасованого в подальшому рішення Шевченківського суду. І саме цей договір наразі ми пробуємо, намагаємося визнати недійсним, маючи на це ряд причин. Таким чином, як я зазначала, належного рішення щодо відведення земельної ділянки в оренду товариства «Авестабург» винесено не було. Питання щодо зміни цільового призначення спільної земельної ділянки вирішено в законний спосіб не було. Крім того, як я зазначала в своїх письмових поясненнях, у 2007 році був винесений указ президента України про створення Нацпарку Голосіївський, в рамках якого, на виконання якого спільна земельна ділянка, яка до цього моменту мала статус, входила до складу регіонального ландшафтного парку Голосіївський, увійшла до складу Нацпарку Голосіївський, вже парку національного, скажімо так, масштабу і характеру. І саме ця земельна ділянка була передана в оренду товариства за Вестопур. Тобто відсутність, неможливість відведення вказаної земельної ділянки на користь будь-якої особи, в оренду забудови будь-якої особи без дотримання процедури вилучення її належним чином, а саме за постановою Кабінету міністрів України. По-друге, не вирішення питання в визначеному законом порядку щодо зміни цільового призначення вказаної земельної ділянки. Крім того, вказана земельна ділянка була вилучена у діючого користувача земельної ділянки, це ЛБГ Кончазаспа, який в своїх поясненнях письмових, ну, в принципі, взагалі представник третій особи ОПГ Кончазаспа усунувся від прийняття участі в розгляду даної справи, хоча саме до цієї особи в нас більше всього питань. Тим не менше, в своїх поясненнях ОПГ Кончазаспа усунулась від надання чіткої відповіді. На момент укладення спільного договору оренди земельної ділянки, чи мала вказана організація будь-яке відношення до неї? Чи була вона користувачем вказаної земельної ділянки? І яким чином була оформлена процедура щодо вилучення цієї земельної ділянки існуючого землекористувача та лісогосподарське господарство, тому що це спільна лісова земельна ділянка, ця лісова земельна ділянка, вона повністю вкрита лісами, відповідно, якесь підприємство мало його утримувати і нести за це відповідальність. З огляду на зазначені вище порушення законодавства від комплексів. Комплексів їх багато досить. Ми їх прописували в додаткових письмових поясненнях, подавали відповідні документи на їх обґрунтування. З огляду на зазначення, вважаємо, що договір оренди земельної ділянки підлягає визнанню недійсним, а в силу того, що при його укладенні було порушено ряд вимог законодавства, зокрема, як я казала, стаття 149, 150, 123 Земельного кодексу України, а також відповідні норми законодавства природоохоронного та лісового законодавства. З огляду на зазначене, з урахуванням всіх документів, які були подані нами в обґрунтування своїх позовних вимог, просимо суд визнати недійсним договір оренди спільної земельної. Ваш чесно зупинив, що виконував обсяг з підстав указаних у відзиві на позовні вимоги. Зокрема, наголошуємо на тому, що на час укладення рішення Київської міської ради щодо проведення аукціону подальшого затвердження попереднього цільового офіційного земельного ділянка, Київська міська рада виходила з того, що не було наразі указу президента України про створення національного парку. По-перше, по-друге, неодноразово лунали посилання представника позивача про те, що зазначена земельна ділянка була відведена. Не була вона відведена. Бо принаймні починаючи з листопада 1922 року, користування земельними ділянками дозволялося, припрошу, з мене буде з Українського РСА, користування земельними ділянками дозволялося лише після винесення їх в натуру і затвердження проєктної документації і подальшого оформлення права користування. Принаймні станом на 90-й рік було пряма заборона приступати до використання земельної ділянки без затвердження її мер в натурі.
На даний час дійсно є указ президента України про створення національного парку, але питання виникає в тому, що протягом майже 10 років воно не посунулося. Межі зазначеного парку не встановлено. Крім того, відповідно до проєктної документації, ну, принаймні, або земельні ділянки, визначено опис меж. Зокрема, від А до Б зазначено товариство з мирною діяльністю «Альянс Авто». Від Б до В – землі загального користування, селищне шосе. Від В до В – комунальне підприємство, лісопаркове господарство Кончозаспа. Тобто воно є суміжним землекористувачем, але не користувачем зазначених земельних ділянок. В даному випадку Київська міська рада приймала повноважень приймати рішення про передачу користування земельних ділянок і користувача, якого вже є. Тобто це було помежне порушення їх прав. І також землі загального користування. Тобто в даному випадку землі відводилися земель загального користування, а не земель національного парку. Бо на даний час і на час прийняття рішення, яке було прийнято, наголошено, тому що до часу набуття указу президента, значені земельні ділянки перебували в комунальній власності. Тому Київська міська рада не виходила за межі наданих повноважень щодо відведення земельних ділянок. Крім того, зазначений договір був укладений на підставі рішення 2009 року про відведення земельних ділянок. Воно, принаймні, не оскаржено, не скасовано, воно є чинним на даний час. Тобто, це підтверджує те, що Київська міська рада розпоряджалася відповідно до 122 земельного кодексу України і приймала рішення про надання земельної ділянки власником, чи користувачем якої не було. Жодних належних, допустимо, доказів зворотів немає в матеріалах справи. Тому вважаємо, що, зважаючи на те, що саме рішення є чинним по закону, відповідно були б законні підстави для укладення договору. Адже не було підстав для відмовлення в розробці чи затвердження порядна документація, яка дорічає матеріалах справи. І ми вважаємо, що в даному випадку позивач мав би законні підстави та право стверджувати про порушення його права, якби зазначена земельна ділянка була відведена. В даний час прийняття рішення вона перебувала принаймні серед земель на власність користування. Тому вважаємо позовні вимоги безпідставними та такими, що в даному випадку частина оскарження рішення Київської міської ради не підлягає задоволенню. Адже належить, допустимо, доказів порушення, принаймні, перевищених повноважень чи недотримання встановленого порядку прийняття рішення немає. Зазначене рішення було прийнято відповідно до положення регламенту, після того, як було опрацьовано відповідною комісіями та депутатськими групами. Стисло таке все. Дякую, Ваше щастя. Звернути вашу увагу на той факт, що ми досі не почули, а які ж власне позовні вимоги озвучує позивач. Враховуючи, що на минулому слово засіданні я попросив представника позивача озвучити свої позовні вимоги, вона заявила, що частину їх не підтримує. Тому я хотів би просити дозволу суду озвучити позовні вимоги, які зараз пред'являє до відповідачів позивач. Наша позовна вимога на зміни описано визнати недійсним договір оренди, укладений між Київською міською радою і товариством «Авеста Бош», як такий, який порушує права НПП «Галипсі». Це одна позовна вимога? Так. А інша позовна вимога щодо повернення земельної ділянки НПП? Це одна позовна вимога. Тобто ви змінюєте свої позовні вимоги? Це одна позовна вимога, яка заявляється навіть після розгляду повернення справи підпищого господарського суду. Я зрозумів. Так, як передумав. Хотів би зазначити наступне. Не підтримую думку позивача з приводу того, що цільове призначення земельної ділянки є землі природного заповідного фонду чи лісового господарства, оскільки 26 червня 2007 року до моменту створення національного природного парку Голосіївське та надання відповідного указу президента, Київська міська рада розпорядилася даною земельною ділянкою, визначила її попереднє цільове призначення, встановивши, що це землі громадської і житлової забудови. І відповідно з даних цільових призначень земельна ділянка перебуває і досі. Це підтверджується, зокрема, витягом державного земельного кадастру. І той факт, що цільове призначення не змінювалося до цього моменту, даний документ трошки підтримує. Хочу відзначити, що Київська міська рада як повноважний єдиний орган, який може визначати і встановлювати цільове призначення земельних ділянок в місті Київ, ніколи не приймала рішення про віднесення даної земельної ділянки до такої цільової категорії, як землі природно-заповідного фонду або землі лісового господарства. Крім того, хочу звернути увагу представника позивача, що відповідно до лісового кодексу землі не вважаються лісами, якщо на них є певна рослинність, але вона не віднесена земельна ділянка до такої категорії. Тому навіть при наявності лісів земельна ділянка не може не бути лісами.
Також хотів би звернути вашу увагу, що на минулому засіданні даний позов обґрунтовувався статтею 228 Цивільного кодексу України, а саме порушення публічного порядку при ухваленні такого договору. Не знаю, чи на сьогоднішньому судовому засіданні представник зазвичай підтримує свою позицію, але хотів би звернути увагу, що відповідні конституційні права і свободи громадян жодним чином не порушували. Оскільки певні конституційні права закріплені саме в Конституції в відповідному розділі, і позивач не спромігся назвати жодного з цих прав, які відповідно були порушені укладенням відповідного договору. Крім того, хотів би звернути увагу, що жодні немайнові права позивача так само не порушуються, на які є посилання в поясненнях представника позивача, оскільки такими немайновими правами НПП «Голосіївський» є честь, є ділова репутація, і, зрештою, немає жодних інших положень. Крім того, хотів би звернути увагу, що відповідно до статті 149-150 Земельного кодексу України, на які посилається представник позивача, стверджуючи, що потрібна була згода чи то Кабінету міністрів, чи то Верховної Ради при вилученні зданої земельної ділянки, хотів би звернути увагу, що дані статті стосуються лише при процедурі вилучення земельної ділянки і стосовно тих земельних ділянок, які перебувають в постійному користуванні. Спільна земельна ділянка не перебувала в момент її передачі товарового складу в якомусь постійному користуванні і також не знаходилась, не перебувала в постійному користуванні і не належала до тому з осіб, яких стверджує позивач. Зокрема, така організація, як КП Лісопарк цілого господарства Кончозаспа не має жодних документів, що підтверджується матеріальними справами, а встановчі документи на дану земельну ділянку, відповідно до земельного кодексу, не є користувачем даної земельної ділянки. Крім того, хотів би звернути увагу, що в обґрунтуванні своєї позиції представник позивача зазначає, що їхні права були порушені лише з моменту, коли на земельній ділянці почалась вирубка зелених насаджень. Таким чином, логічний висновок про те, що з моменту укладення договору до моменту вирубки зелених насаджень права НПП «Голосіївський» жодним чином не порушувалися. Тому, враховуючи, що жодних прав на земельну ділянку даний представник сьогодні не пред'являє, вважаємо, що даний спір є безпредметним і у позові слід не буде. Можна питання? Скажіть, будь ласка, ваша, я так розумію, ну, основні доводи зводяться до того, що спільна земельна ділянка, вона не перебувала в користуванні будь-якого суб'єкту, зокрема ЛПП, ЛПГ Кончозаспа. Матеріал судової справи, зокрема в томі другому, є копія технічної документації про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, ну, власне, на підставі якої ви оформили договір оренди. Так от, в рамках цієї документації є такі цікаві документи. Наприклад, копія акту комісії про визначення збитків, пов'язані з оформленням права користування земельною ділянкою площею 2,7 га товариства «Авеста Буд». Зазначений документ визначає буквально і містить розрахунок збитків землекористувачу КП ЛПГ «Кончозаспа» Київського об'єднання «Київзеленбуд» при вилученні земельної ділянки, яка передається в оренду товариства «Авеста Буд». Далі. В цих же матеріалах є довідка, видана комунальним підприємством ЛПГ «Кончозаспа» від 23.06.2008 року за номером 247. Вона видана товариству «Авеста Буд» в тому, що, цитата, «збитки землекористувача КП лісопаркове господарства «Кончозаспа», спричинені вилученням земельної ділянки для товариства «Авеста Буд» загальною сумою 657 605 гривень, відшкодовані в повному обсязі. Причому я хочу звернути увагу, що ці документи, на які послались, вони не одні. Там декілька документів, які мотивують і розраховують втрати лісопаркового господарства, які поніс КП ЛПГ «Кончозаспа» у зв'язку з вилученням в них земельної ділянки і передачі вам в оренду. Скажіть, будь ласка, тоді, на якій підставі майже мільйон гривень ви, товариство «Авеста Буд», сплатили комунального підприємства ОПГ «Кончозаспа», яке зараз підтримує вашу позицію, вони звільнили її. На підставі чого і в рахунок чого ви такі гроші передали ОПГ «Кончозаспа» з таким призначенням, як компенсація відшкодування лісогосподарських втрат в зв'язку з вилученням на вашу користь? Можете пояснити? Так, звичайно, можу пояснити. Цілком слушно говорити про те, що ОПГ «Кончозаспа» дійсно зазнала втрат лісогосподарського виробництва саме деревини.
І якщо ви чітко посилаєтесь на ті документи, які ви тільки що означили, то там зазначено кожне дерево, яке відповідно виходить з обслуговування даного підприємства. Відповідно, дане підприємство втрачає певні кошти за дану деревину. І, відповідно, дані збитки були компенсовані. Така процедура існувала на момент, коли подався відповідний документ. А ОПГ Дробот нічого не було? Хотів би зазначити і звернути вашу увагу, що, відповідно до земельного кодексу, земним користувачем є лише та особа, яка має відповідні правовстановчі документи на земельну ділянку. ПП ОПГ Конча-Заспа жодних документів на спільну земельну ділянку ніколи не мали. Київська міська рада ніколи не приймала рішення про передачу земельної ділянки в даному підприємстві. Однак, ви погоджуєтеся з тим, що КП ОПГ «Конча-Заспа» зазнала втрат лісогосподарського виробництва? Саме таке призначення ваших платіжних документів. Зазнала втрат лісогосподарського? Я не є покупцем вилучено для зеленого там, деревини і тому подібне. Я не можу коментувати, оскільки той документ, який ви тільки що озвучили, є частиною технічної документації, правильно? Так. Я не є фахівцем в технічній документації, не можу відповідно коментувати. Ну, у зв'язку з зазначенням я б хотіла звернути увагу на ваше, повертаючись до необхідності або відсутності проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, хочу звернути увагу на частину 10 статті 123 земельного кодексу, яка діяла на той момент. У відповідності до цієї норми закону, рішення за рішеннями про надання земельної ділянки у користування за проєктом землеустрою щодо її відведення відводяться наступні земельні ділянки. Земельні ділянки, які, щодо яких затверджуються умови їх надання, в тому числі щодо яких відшкодовуються втрати лісогосподарського виробництва, на підтвердження того, що необхідно було все-таки розроблення і затвердження проєкту землеустрою, і на підтвердження того, що лісопаркове господарство є постійним землекористувачем, якого було вилучено земельне. Це пояснення чи питання? Ви можете пояснити. Ну, добре. Тоді хотів би вам пояснити, що відповідно до діючого на момент укладення договору законодавства складалася технічна документація. Оскільки земельна ділянка мала визначене цільове призначення і встановлені межі. Чи не законодавство визначало, що на земельних ділянках, у яких не змінюються межі і не змінюється цільове призначення, проєкт землеустрою не розробляється, а розробляється технічна документація. Так, але додаткові норми, зокрема частина 10, передбачає, що розробляється проєкт землеустрою, незважаючи на попередньо сказане вам. Земельний кодекс визначає лише дві умови, коли розробляється проєкт землеустрою. Трактуєте дві умови. Добре, наступне питання. Не будемо в дискусію вдаватися. Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що ви заперечуєте той факт, що спільна земельна ділянка належить до земельної ділянки лісового фонду. Так. В матеріалах судової справи є акт технічного обстеження лісових площ, замовлених для потреб з виведенням їх зі складу лісового фонду. Підписаний представником комунального об'єднання ОПГ «Конча-Заспа» і представником товариства «Авеста». Підкажіть, будь ласка, що, на вашу думку, мав засвідчити вказаний документ з огляду на те, що директор товариства «Авеста Буд» підписав документ щодо виведення збірної земельної ділянки зі складу лісового фонду? Я не знаю, що підписав директор відповідний, але хотів би звернути вашу увагу. Тобто це лісова земля, це ділянка лісового фонду з огляду на свій документ? Я вам поясню. Якщо ви не будете перебувати, я вам поясню. Що відповідно до чинного земельного законодавства і лісового кодексу, землями лісів є тільки ті земельні ділянки, які віднесені до відповідної категорії. Оскільки Київська міська рада ніколи не приймала рішення про віднесення спільної земельної ділянки до категорії лісів, дана земельна ділянка не є, не відноситься до даної категорії і не є лісами в розумінні земельного і лісового кодексу. У всьому акті зазначено, що спільна земельна ділянка належить до лісів першої категорії. Я вам ще раз говорю, є лісовий кодекс, є земельний кодекс. Я так розумію, ми як юристи повинні в першу чергу користуватися чинним законодавством, а не якимось актами. Правильно? Оскільки я не був стороною і не підписував даний акт, я прокоментувати його, на жаль, не можу. Скажіть, будь ласка, на момент початку процедури отримання в оренду спільної земельної ділянки, чи було вам щось відомо на те, що вона має відповідний статус, ну, наприклад, її приналежність до земель природного заповідного фонду? Конкретизуйте запитання, кому було відомо? Мені, наприклад, не було відомо. Uh-huh.
ЧПО відомо це товариство залишено відповідати. Товариство — це юридична особа. Чого не можете відповідати? Звичайно, що не можу. Так, ваша честь, міжнародний представник за довіреністю міжнародної благодійної організації «Екологія, права, людина». А я хочу додатково наголосити обставину, яка зазначалася в наших поясненнях, поданих раніше. У відповідь фактично на питання відповідача про те, чи ця ділянка може, чи вона дійсно належить до території Національного природного парку. Адже наголошувалося, що немає відповідного проєкту землеустрою і так далі. Є дві обставини, які це спростовують. Обставина перша – це рішення Київської міської ради від 9 березня 2006 року, яким було взагалі прийнято рішення Київради про погодження створення національного парку. На основі цього рішення був прийнятий указ президента, відповідно. І якщо ми подивимося статті 7 і 8 закону про природно-заповідний фонд, а які стосуються саме земельних питань, там чітко зазначається, що до моменту винесення меж в натуру матеріали проєкту створення є матеріалами про межі. В проєкт створення входить набір документів, погоджень землекористувачів, які надають свою згоду включити цей об'єкт до природно-заповідного фонду. Створення відбувається відповідно статті 51-53 закону про природно-заповідний фонд. Результатом, коли зібрані всі погодження, приймається рішення, в даному випадку указ президента, який не може бути прийнятим голослівно відносно якоїсь абстрактної ділянки. В указі чітко зазначається перелік землекористувачів з відповідними тими площами, які включені з складу їх земель, які містяться в їхніх погодженнях. Відповідно, на момент сам факт наявності указу президента про створення національного парку є свідченням того, що межі національного парку відомі і не можуть бути переплутані з будь-чим іншим. Урочище Бичок зазначено, оскільки це є окремий квартал лісопаркового господарства Кончозаспа, зазначено там окремим пунктом. Прийняти Сакара. Підтримуємо позивну мого позивача Петра Олексійського. Хотів би окремо звернути увагу суду з приводу приналежності спільної земельної ділянки до території лісопаркового господарства Кончозаспа. Згідно пункту 5 кінцевих положень Лісового кодексу зазначено, що до отримання в новому порядку правоустановчих документів земельної ділянки, документами, які посвідчують право постійного користування земельними ділянками лісових господарств, є матеріали лісопорядкування. Дані матеріали, наявні матеріали справи подавалися прокуратурою, згідно яких видно, що спільна земельна ділянка входила в територію лісопаркового господарства Кончозаспа. Відповідно, на момент прийняття указу про утворення Національного природного парку Олесіївський, спільна земельна ділянка перебувала на підставі матеріалів лісопорядкування, користування ОПГ Кончозаспа. Відповідно, було включено територію Національного природного парку. І при здійсненні в подальшому, якщо вилучали земельна ділянка, повинна відбуватися, як зазначив позивач, спеціальна процедура, відповідно до статті 49, 150 земельного кодексу, яка в даному випадку дотримана не була. Тобто просто не поза задовольнити, підстав зазначених пояснень, які не було спокійно. Шановний суд, Міністерство екології та природних ресурсів України вважає позовну заяву Національного природного парку Волосівської мотивованою, обґрунтованою і просить її задовольнити, виходячи з наступного. Так, дійсно, відповідачем у даній справі Київською міською радою під час укладення спірного договору було допущено ряд порушень. Зокрема, порушення статті 122, 123, 124, 125, 126 Земельного кодексу України, не розроблявся проект землеустрою Київської міської радою, не прийнято рішення про передачу спірної земельної ділянки в оренду, згода та погодження постійного землекористувача, а саме Верховної Ради України, відсутні. Так, спірна земельна ділянка відноситься до земель природно-заповідного фонду. Ми стверджуємо про це, оскільки в даній справі присутні докази, які це підтверджують. Зокрема, факт приналежності спірної земельної ділянки землям природно-заповідного фонду підтверджується охоронним зобов'язанням, підписаним 29 січня 2008 року за номером 1/1/2.
в якому чітко визначено, що територія спірної земельної ділянки перебуває під особливою охороною природоохоронного законодавства України як частина Національного природного парку Голосіївський, копія якого наявна у матеріалах справи. Також, Ваша честь, прошу ще звернути увагу на те, що у матеріалах даної справи є доказ, а саме схема території природного парку Голосіївський, яка ідентифікує спірну земельну ділянку, зокрема з розширенням, як територію природно-заповідного фонду. І звертаю вашу увагу на те, що саме на підставі цієї схеми було підписано вказане охоронне зобов'язання. Також ми вважаємо, що в матеріалах справи долучено було лист Харківського університету імені Каразіна з приводу того, що експерт визначав за кадастровим номером, який саме ідентифікує вказану ділянку як частину території природно-заповідного фонду, а саме те, що спірна ділянка все ж таки відноситься до земель природно-заповідного фонду, тому є частиною національного природного парку. Крім того, хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до цієї ж схеми, на яку я звертала увагу, а саме схема території Національного природного парку Голосіївський, як є як складова частина проекту створення Національного природного парку Голосіївського, на підставі якого приймався зазначений указ. Саме урочище Бичок загальною площею 56 гектарів відноситься до Київського комунального об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ, тобто Київ-Зеленбуд. Вказана земельна ділянка увійшла в цю частину і до складу парку без вилучення. Тому, Ваша честь, ми вважаємо твердження відповідача 2 у справі про те, що ця земля не була одночасно як територією парку, а так само територією лісогосподарського, земельної ділянки лісогосподарського призначення, такою, яка не відповідає саме дійсності. З огляду на те, що ця земельна ділянка, вона була саме відносилася до в той же час до Київського комунального об'єднання зеленого будівництва та господарства. Також вважаємо, що твердження у відзиві позивача 1, а саме Київської міської ради, з приводу пропущення сроків позовної давності є необґрунтованим, немотивованим, а також просимо не враховувати і не брати його до уваги, виходячи з наступного. Попри те, що директором Національного природного парку був присутній під час підписання під час прийняття вказаного рішення, однак ми повинні стверджувати і вважати, що саме факт порушення був відомий в інший період, а саме в період 16-го року, коли розпочалася активна забудова і вирубка спірної земельної ділянки. До того моменту, коли саме існувало це розпорядження і почалася саме забудова, саме з моменту забудови і вирубки слід вважати, що порушення інтересів і прав парку мало місце, оскільки парк відповідно проводить певні роботи стосовно організації території. А так нам було відомо, що дійсно зелені насадження, вони були повністю вирубані на цій спірній земельній ділянці, бо ця спірна земельна ділянка водночас входить як до території парку, так і до території відносить до земель сільськогосподарського призначення. Тому порушення інтересів і прав парку розпочалося саме в 16-му році, оскільки ця справа набула дійсно суспільного резонансу і почалася масова вирубка, яка призвела до буквально дисбалансу в природі, оскільки всі зелені насадження на ній були вирублені. Тому, Ваша честь, ми вважаємо, що позовні вимоги Національного природного парку є мотивовані, обґрунтовані, у справі належні і присутні всі докази, які стосуються предмету спору і підтверджують саме факт входження цієї території саме урочища Бичка до території природно-заповідного фонду. Тому просимо на це звернути увагу і просимо саме вказаний позов задовольнити повністю. Сукар вирубує дерева, кого це турбує взагалі? Та не бреши вже! Та як не бреши, так це рідна ділянка. Не бреши, я сказав! А я ж Сукару поплачу. Вам премія буде від Сукару сьогодні. Непогано. Підтримав обставини, які були викладені представником відповідача 1, відповідача 2. Також зазначаємо про те, що за інформацією наявного департаменту земельних ресурсів МПП Голосіївський не отримав право встановлюючи документи на вказану земельну ділянку і не здійснював їх державну реєстрацію. Також зазначаємо про те, що відповідно до листа Міністерства екології та природних ресурсів України, які містяться в матеріалах судової справи, зазначена земельна ділянка не входить
Згідно даних обліку територій та об'єктів природно-заповідного фонду України станом на 1.1.2014 в межах даної ділянки відсутні території та об'єкти природно-заповідного фонду. Ми вважаємо, що це рішення Київради було правомірне щодо поновлення договору антиземельної ділянки. З документів щось додатково вважаєте, що надати? Чи писали подавали додаткові докази щодо маніпулювання доказами в матеріалах справи, принаймні на тому 4-му є аркуш справи 21 міститься підлог фактично. Фактично на бланку департаменту земельних ресурсів хтось намагався видати за відповідь нашого управління. Зазначений доказ, який міститься в матеріалах справи, свідчить про зворотне. Хтось намагається маніпулювати думку суду. Фактично не відповідає бланк управління по роботі з кореспонденцією військового міського голови відповіді, яка надавалася. Тобто хтось намагається ввести суд в оману, також в сторону. Припрошую, вранці було подано це питання. Я тоді буду на цьому. Постоянно степени Сакара, его напарник.